Ану ж вийдьте, на каналові Мигаля Кушницького новий фоловер.
Раз, раз. Раз, раз. 1, 1. 1, 1. А сяк чуєте, ні? Або бавку очей не чуєте, ні? А бавку чути? Чуєте бавку? Я переключився на другий мікрофон. Кажіть, будьте добрі, напишіть мені в чат, чи чути бавку, бо я... Має бути чути, ага, добре. Мікрофони мусив переключити, мій основний чогось перестав робити. Біго знає чому. Нормально, гонно битися яким звуком. Може ми бавити далі туди? Добрі, мене чути бавку, ну йо. Та хоч так. Добре, я вам все лише хотів похвалити, раз уж знайшли ми ту сісю інтересну локацію. Знайшли ми це місто, це копія того всього села, по котромусь ми ходили. Ну, ліпше так, як без звука, ясне діло. Це копія того села. І це перша локація, тут то тварташ, від якогось ми шапку крали дуже тяжко, тут то озеро, тут де в мене складик був. Правда, тут є жона з дітваком, я їх не тямлю, а я з цього бока озера був. У мене ціль украсти золотий дзвін. Треба ми украсти золотий дзвін. І мені інтересно, як це буде. Я попробую, значить, тепер прийти тим своїм маршрутом, котрим я ходив. Ага, ну, а той жона то там малювала з тим чоловіком. Тут, значить, то та локація з тим баром, з тим пабом, ні? А що? Ага, так, треба ся зогнути. Ну, ви тоді дотить розказуйте, як ви сянейське маєте, що інтересного сте робили. Хоба. Кампець, тут воно ще єно одно другого. Макет села у макетове села, кампець вони це завернули. Класно. Так, добре, мені треба украсти тот дзвін. Це значить, може, як можеш вилізти по сьому? По стіні? Ні, не можеш. Там мусить бути деякий метод на то. Можеш просто розламати замок? Це що? Я думав, буде майтяжко. Треба, аби мене не задавило. Ну, ще маленько, давай. Кивайся. Ну. Трошки. Утікай! Добре. Ще один список. Take it all the way back home. Фух. Я порозумів. Я знав, куди втікати. Cześć wszystkim і не tylko. А з ким ще здоровка шкіть не з нами? Добре. Я украв дзвін! Мені з ним треба, значить, вернути на перву локацію там у ямі. Ото я теоретично можу приплисти, не? Сервус братів по Австрійській імперії. А я не можу виціть перепливсти нараз, не? Не можу. Значить, я знав, як я можу то вчинити. Я можу виціть перелізти. Через цей бар. Лиш требася дуже сокотити, аби
Треба ся сокотити, бо мене тот варташ не увидів. Вони від нього не забратися. Вони його... Ні, Томаше, вони від нього не забратися з дзюнь. А кіт тихенько бічи. Ні, то навіть тихенько не получиться. А! Хмари ти зелені! Украли водня! А, усі не доганяєте? Паскуді вин! І це чи послідня місія з супербосом. Іди водня гет! Верни! А! Біжи! Біжи! А! Ні, десь я запняв! Ні, вертайся! А! Біжи! Біжи! А! Та хмаро ти зелений! Фух. Ушитко друге вже здано на металолом. Що? А, мать. А чого тут закладено? Чого тут закладено коробками? Там був виход. Мі. А, верни в то мій цвір. Біжи. Біжи. Як так? То так легко. Та... Пана Турузького. Жоно, йде гет. Йде гет. Ні, я догадувався, що все буде не так просто. Господи помилуй. Jak to mówił jeden kijowski pan, nie tylko wszystkim. Я такое не чув нігде, ось якое казали. Коротше, є якісь ідеї, куди нам бічі. Бо вони мене ачей будуть доганяти. А може той можна так де випласти? А вать мостиком перебічи. Ні, тут переплести не вийде. Тихо. Так, треба поникати. Значить, тут моделька того. Я хотів аж сюди випливу. Ось тут я вибіжу з бара, обіжу сесе, а там ся спущу долі в канал. Бо я не можу, бо туйка заблокований путь зліва. Там мотор заблокований. Лиш баром утікнеш. Та не утікну баром, видиш? То нелегко. Да, як мусить. Ну добре. Ну йдім пробувати ще раз. Або чекай. Або куди пак з бара? Кіть там загорожено. Туди загорожено, значить, може сюди, може з цим мостом? Ні? А чи й так? Здоров'я не лиш ушиткам, ну а і так і всім.
Ну добре, пробуємо бічі туди. А, та зато там заперто на колодицю було, ні? Майдулі. Загорожено лише з одного бока, а я на другого бока не додумався нараз бігти, видиш? Тепер треба тихенько. У режимове стелса. У режимове стелса ся не получило. Біжимо в другого бока. Сюди, тут ми були. Добре. Добре. А тепер у ріку треба так зайти. А в ріку ся не зайде. А я не пам'ятаю точно, куди йти. А, тут заперто. Хмара вам зелений, я думав, що тут додаяк. То тому що йти туди через усі туті локації назад. Ой, все буде пушка, ну. Все позапирано свистали бистися. Ну добре, добре. Гейся каже, challenge accepted. Уже далися нікуди вертати. Ні. І туди не піду. Як вони все продумали? А що вона так никат? Мене глядать? Де се по ділу, бабу? Або Наня увейде, кіть я вийду. О, я знав. А я її обійду так. Тихо. Чт. Ага! А! Нет, тут и то! А! Нет! Нет! Не кривиня! Я думав, що там то вбалено, а то не вбалено. Треба до фіовку витягнути. Тікай! Тікай! Ну, це вже маленько ліпше, айбо... А, тікай, тікай, тікай! Чш, тихо. Ну, та й це... секретна місія, найся не приказує. Де там тот дідо? Дед? А, вони замурували? Як ото? А де мені йти? Вони двері завнаділи. Я ти то розвержу. А! Свистав бися. Так. Та пустиня. Ні, я розумію, фінальна місія та й все таке, айбо... Дуже на не нарочно.
Тихо. Тихенько. А Китюнь там. Та як мені його вбити? До хижі не можеш зайти? Я знав. Треба му побізрядити із цим. Він се на то. Айно. Іди золотеньке і клади то на місто. Гей! Де втікати? А, путь! А куди дали? Я не помню. Давай сюди. Фух. Ну це було досить екстремально, так вам повім. Не так довго із... Ага, а сьогодні теж гони забрати. Там повно людей. Це що за жона? І то й не було. Можеш пописати вам дещо? Я їх хочу заманити в сись гараж, а поки їх там заперти. Зафунгувало би таке? Так, раз треба знайти виціть, як вийти, бо вони там запирав двері фурт. Всього бока є щось. Ні, всього бока явно локація секюншот. А, то жена, що продавала телевізори. Ну, тямлю. А що вона тут робить? Що, магазинів розбили? Це кей біда. Що вони ся тут? Роззираються щось. А дітвача де є? Дітваку? Ще в телефоні в будді сидить? Ні, не його. А жона чого не йде за своїми телевізорами? Я там набізрядив, а їв єнно. Кук! Де там камера? Добрий вечір. Низько у телепередачі «Гусячі новини» розкажемо вам за то. Гляда от гусака із дзвоном, а я без дзвона. У мене тут телепередача. О, а тут можеш видіти, де ходити. Можеш в одних комп'ютер украсти. Я себе вижу в телевізорі. Не можеш в одних комп'ютер украсти. А шкода. Добре, туди треба никати. Як б їх убити, бо мені треба сюди. Шнурки си не будеш в'язати? Добре. Це спрячемо десь тут. О, а може у мусор речі? Ні, не вийде. То не я, то був другий усак. Паксяк. Сяня і так не любить. Або я вони тільки украв і вінно. Всім лиш двін треба. Ники. Посперед неї краду срач папір, а іменно.
Добре, дітвакась ми уже розонаділи. На, хостує кукер. Бери си околарі. А може з нього ще не знав. Ще йому пошурити. Ну добре, не будуся збиткувати з дітвака. Треба придумати, як ти. Гусак, мародьор. Прив'язати його стовповий. Я тебе дораз прив'яжу. Прийди мені на стрім, я тобі вкажу. Це моє любиме. Дораз вона сама зачне красти розслаблено. Іпін ош, видиш? А іменно, я тут ходжу. То може по радіо ви кажу, тож ось гусаки з тим. Пуйте. Ну. Тут твоє друге маторження, не йдеш си за тим? Господи, з цими жонами, болтариками. А сив що робити? То та й піде спасати, ні? Це вже не так просто. Елумі ще раз, добрий день. Гусак ту пляшку зна... Юй-юй! Я тут з вами заговорив? Б'ють! Б'ють! Фух, втікли смячі. Дітвак нам ніч не вчинить. Добре. Із цієї локації смячі втікли. Стався дідо Варташ. Із ним чи теж буде якийсь такий непонятний сюрприз. Га? Га? Ну, то я так кажу. Ну, не Іпен, так? Маленько іншако. А де дідо? Тот такой на дверях стоїть? Я знав, що робити. От крутимо воду. А дідо єнно. І це як це називати? Буде гнати, кіт не видить. Біжи, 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 біжи. Ну, вже май близько. Тепер май легко буде з тим понаробляти. Ну, він ще заки ружу тут у свою посадить.
Ура! Я очійку Перше озеро. Єй! Що, вода з колодязя гроші не намотать. А, у нього там очей дождь збирати у тому. Інтересно, з мого складика все вже позабирали. Ну, все позабирали. У мене тут і радія була. Всячина добре. Ясно. Так, тепер мені треба вернути добре тямлю усього бока десь. Тут якісь жона з дітину вбили по міні-карті. Ну, не по міні-карті, там на тому макетові щось ми бачили. Далі йде до мене. Та я пробував. А то треба було вилізти та по мостові. По мостові, не? Хоба. Іди, думаю, я що помню, де я живу. Ото ся чий думати за локацію, водки тим прийшов. А я прийшов водці десь. Так це щось помню. Скочу воду, то тут. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Не-не-не-не-не-не-не. Тут щось недобрі. Так, тут щось недобрі. Тут засвіда буде, да, яка така фігля, не? Цика. All the way back home. А де я жив? У мене тут складик був. О, тут можеш вилізти. Щось це. Я тут не був. Це був? Був. Бовим тут? Айно. Ну, ось то місто, от якісь ми прийшли. Туємся тренував. То. Ей, як давно то було? 30, даже 4 стріми назад. Не? Біцігля туй поламана, чобіт. Ну. 20 їм прийшов. Туємся вчив схилятися. Ей, як давно то було. З чим був цяким піційським гусятком. Неваловшиним був ще держати в руках жовтий дзвін. Треба сюди веречити дозначити, другим, ні? Ура! Все, я прийшов бабку. Я прийшов бабочку. Все було так, як дуже наскоренько. Ні, не аж дуже наскоренько, або кілька півгодину ми бігали. A goose as the goose. Гусак був гусаком. Файно. Це всякий фініш. Мені сьогодні там ще щось має бути. Там ще ачівментів інних 10. А я можу далі бавитися. Тома, ще 1000. Півчаса плюс 3 стріма. Ну, так. Це було чековно, або не дуже. Не знаєш нагоду, я можу далі бавити з цим гусаком. Це тому мусить мені заново починати, бо тут і другі ачівменти пробував копкати. Бой! Дайся до того. Що з цим далі чинити? Ніч на них не фунгує, ніяка кнопка. Ні CTRL, ні Enter, ні SKP, ніч не фунгує. По субтитрах можеш бавити далі, ясно. Добре, я туди скочуся за водичкою, дораз прийду, виникайте субтитри, я дораз прийду за водичкою.
Так. Добрий день. Чуємося добрі? Файно. У мене нові списки. Це то ті самі списки. Не, це нові списки. Не, це домак нові списки. Нові чек-лісти ми дали. Супер! Та тут є що ще бавити. Я думав, що вже все, що це гиби конець бавки. Замкнути варташа десь вон. Cabbage Picnic. Ото як. Капустом там у нього відео. А як із неї пікнік учинити, я б його знаю. Йой. Make the shop scales go ding. Що це значить? Open an umbrella inside the TV shop. Ага. Знав, де то, а де там umbrella? Там очевидно була. Добре. Make someone from outside the high street buy back their own stuff. Ага, значить мені треба від когось щось украсти і принести туди в магазин? Outside of high street. Collect the 5 flowers in the basket over by the well. A tulip, a lily, a rose, a daisy. Слухайте, тут такі вже тяжкі дали йдуть. Trap the boy in the garage. Ну, то буде легко. Catch an object as it's thrown over the fence. Ага, знав. Куй-тот буде... Коротше, добре, давайте раз це розберемо з варташом. А це кому пам'ятник? Нікому? Добре. З варташем дуже легко. Нам доста сесе. Все. А чого не то? Ну, а я його закрив. Бо треба було ключ у нього забрати, я поняв. Треба раз від нього забрати ключ. Далі його виманити із... Пана Тируського. Все буде непросто. Ще кідюйня буде ця кругати. Та будь добрий, не кивеня. Ну, вже було б... Господи. Все, не кивуть. Гонно бути в шуронь більш тяжим став. Та вже ми тяжко. Я тихенько. На! Він не знає, де ключ. Та дорого замкнемо. Ну, біжи.
Хоба! А дідо без ключа. Ну? Хе-хе. Ту є. Думав, принесу ключ у Богу відео. Ей, бо я нечесний, ей, бо я бітанга. А де дідо? Він за що, насердив на мене? Це що, втік гет може? Добре, там у нас що було? Cabbage Picnic. О! Той секретний... То-то. Той мож було сяк зайти? А я й не знав. Кумпець. Добре. Що нам треба із капустою робити? Треба всю капусту витручати гет? Це як? А її можна як взяти у то-то? Туди, назад. Іди. Добре. Пробуємо другу. Можеш попробувати туди капусту витручати гет. На вулицю. Вон із сада. Та на верету і затручати. Там є верета, на якій у нас вже був пікнік. Це має бути воно. Я другого варіанта не вижу, чесно. Воно ся якраз стало. Лиш непонятно, це достає ну. Це треба буде більше. Я ся надію, що доста буде ну. Господи, так кивайся. І всякий тлобду так само тяжко треба буде у ті ворота тручати, та я не буду тручати. Ні. Ну, розказуйте, що сте низьке інтересного вчинили. Я цілий день по роботам, тут лиш... Воу, тихо. Ну, без цього воду не закачало. Лоб думай тяжко. Ну, не знав, чоловіче, я раз із цим не годен вийти на ділу шор. Хоп. Не. Ну, потихенько, давай, горі берегом. Кивайся. Не, засі воду впаде. Ну. Єдно і доста. Фу, я вже бачу, що треба буде усі 4 сюди дриляти. Trip the boy in the puddle. Га? Як ми його затріпити? Ну, я знав, там є тут дітвак із... Як його? Тот у окуларях із лобду. А що ми з ним треба зробити, я так і не порозумів. Trip the boy in the puddle.
Йо, а нащо я сюди пливу? Мені так май скоро було. Я сюди в бар вийду, а не туди. Наробив біду з папіром, та не знаєш, це пустять тя в Канаду. І це звучить, ну, досить так серйозна біда. Насправді. Ну, надіюся, ти то тоді як будеш годин рішити. Може на то запрут очі. Повідять, та й се Томаш, то що? Діду, я йду геть. А ти йдеш туди на двіж. Ну, на наш двіж, знаєш. Сіздо, тепер той без окулярів ходить. А що ми треба зробити? Trip the boy in the puddle. Ну, він уже стоїть у тому. Як мені його затріпити? Я щось не дуже порозумів. Він не хоче тріпувати. Дідо чиїсь щось ззаду через капурку. Гон набити. З цим дітваком не дуже ясно, що чинити. Trip the boy in the puddle. Що, грибому дурній треба привезти, це що? А йдеш на кірбай. Я окулярі де лишив? Ні, там не було ж треба у тому. Make the shop scales go ding. Поняв, що це за shop scales. Або там не було ж треба малого заперти у гаражове, ні? Це я си то придумав, що його в гаражове треба закрити. Зашпотати його. То тому треба принести окулярі. А де му задів окулярі? Я не пам'ятаю. Ту я їх десь лишив, ні? Ай. Помогло? Не помогло? Помогло, добре. Я не міг порозуміти, що за то. Ну все, на, ти заслужив. Бери. Бери цей окулярі. Хочу відійти. Добре. Ну, коротше, Томаше, надіюся, як то будете його не рішити. Ось все буде добрі. Давай, держу за ті персти, кулаки, та й передпліччя, та й плечі, та й поперек до половини. Все за ті держу. Make the shop scales go ding. Так, там мають бути ваги, не? Не кивайте. Тьотю, не кивайте, я... То. Хочете, я вам папір принесу? Треба ваги на них? Треба на ваги щось покласти. Щось тяжкое може. Що у вас тут є? О, рація. Щось воно не дуже не дуже тяжкое було. Що тут є май тяжкое? Тьотю, все, йду геть. Щось тут було тяжкое. Може склянка? Склянка досить тяжка. Гадав все ж не. А що таке тяжкое його набити?
Поважся на вазі, а я на то не годен вискочити. І з цього гусака много м'яса і так не буде. Він сухий доста. Може, то треба не на сій локації. Си здали дзвін глядат. Удачі. Добре, тут ще було із Umbrella, то айно. Угу. Umbrella була у боуті. Добре. Амбрелу ми приладили. Тепер треба заманити хлопця у то-то. Ну, як заманити? Треба загнати у телефонну будку. Він позвонить, вийде то та жона. Я відкрив. Я от случайно відкрив. А мені його треба було відкрити вже там. Хмари ти зелені. Дай геть. Тепер все наново мусай. Вкрасти амблелу. Треба ми до логопеда. Як і усі вкраду, то він то вона не встигне за всіма ходити, не? Що треба се туди обернути цим боком, обом із стрібного бока вхопив та потягнув за собою. Хлопе, прийшов час ся прятати в будьку. Бігом. Біжи. Ну, кивайся. Запнялося. Вчинивим. Титинь. Треба придумати, що такого тяжкого можеш покласти на ваги. Що тут наблизьку було? Все можу взяти? Ні? Може консерву? Там було якесь сидіння в консерві. Воно гонно бути досить тяжкое, ні? Чо не кивайте, ні? У мене діла. Тут ніч не було більш, ні? А я теоретично можу із другої локації щось притягнути. Кій бим побірував. А що такого тяжкого? Ну, іду гет. Іду гет, все, не кивайте. Та тут тільки се бавити. Томаше, ти направду прийшов всю бавку за одну ніч? А може ти брешеш? Маленько. Бо тяжко ми ся вірує. А ведь я домак не трібний бавляч комп'ютерних бавок за комп'ютерами. Бо мені ся слабо вірує. Ідемо очей і дідове у сад, поникаємо, може в нього там є дещо тяжке, що би ми могли покласти на Термос може? Термос досить тяжкий.
Даже не знав, це є в ньому, да, що видав не досить тяжкий, бо я з ним можу бігти. Ніхто не казав за 100% спідран. Ну, пак ти ж прийшов із сюжетну лінію, це попроходив із сесії всі дурнички, що я... Все таке. Треба, направду, щось тяжке принести. Як то всього? Не знаєте, як блокувати людей в чатові? Чудна математика, направду. Де бись ми знайшли, да, що тяжке? І все туди чи не притягну? Із сміттям. Не? Всяк фунгує. Тут на цій локації не є ніч такого тяжкого, за що би я знав, чим би можна ваги ударити. Зато в мене є план. У мене є план як другий пункт, як виконати. Никайте. Туйкася продає на садовиня всяка сама тота. А у діда таке є. Може дідове сюди принести, бо дідо за мною йшов, би пак то своє купив. Ага. Там є таке. О, і все. Лише як пак сюди діда заманити, все не розумів. Бабуся ваша? Що чиниш? Не калитиня. Покладив то на прилавок? Ану. Серус, м'ясо на горчиці, м'ясо на горчиці. Коби знав, ж яся родив у селі в Кушниці. Добре. Добре, вона ту лопатку поклала сюди. Тепер треба як заманити сюди діда. Варташа того. Треба від нього щось украсти, таке я бовідю. Наприклад, морков. Що стоїш? Доганяйня. Та. Біжи. І одному? Як то до діда заманити? Тьотя, беріть морков, це не ваша. Хай би ви її візьміть. Забере морков, інтересно. Бо то забрала.
Файна сколомийка. Хе. Дідо забув пити комбичку низько, ну. Песя пририхтував при голоді класти гузицю на карімат. А, Песя присохтував при голоді класти гузицю на карімат. Я не знав, як це... Як то фунгує з псом? Я мало не порозумів. При голоді. Аж дуже голодний та сидить просто. Якась чудна пса логіка. Що би ви діда вкрасти? Косицю украдемо туди. Лиш не кажіть, тож дідо зась забуде за ня. Діду? Діду винно. Ти не доганяти будеш чи ні? На. Та пана Тируського. Що з тобою мав чинити? Сісня просто копкат у путьове. Ну того хоч сяк може виманю маленько. Ну, біжи. Тьотю, гойкайте на нього, він вашу лопатку забрав. Фух, получилося. Тяжко його було виманити. Я така дорости в полю. Ну, на. Єй! Я заставив діда купити зась його туту. Єй! Йой! Все, іду геть. Добре. Фу, це було досить успішно. У діда тече стріха. Паде косиця, вода тече з діда, ну. Дідо такий, смішний. Там доста шиковно йдемо по цьому списку додатковий бізнес. Паніка читовий бізнес. Гусаків краде, вона продає, а мені пана Муруського проценти не дає. Ну, я можу по тому вилізти. Я можу попробувати по тому вилізти. Вержу се туди сесі рулона. Тьотя, не кивайте, я лише хочу на ваги залізти. Який вам фраз є? Ну, пак, тьотя, та не гойкайте. Яка то стаття Кримінального кодексу? То ще гіби не кримінал якраз. Хоба! О, я почти виліз! Відділися! Я виліз був! Виліз їм був, ну! А не вдарило.
Все, я гусак застряв поміж текстурами. Ідися сважай з дідом за морков. Ідися сважай з дідом за... Ники моркову тя краде. Господи. Треба на вагу насрати, бо доста було. Та я вже не знав, що й чинити. Причому, виділи сте, украв від баби морков, а бабася не пішла з ним сважати. Інтересно, а чи той квест задівати ігли з страшними вірусами у сідаки автобус... Що? Що це за флешбеки 2007 году? Треба дещо порозмітувати, бо виманити паніку із того. Я придумав, а кіть я можу туди вилізти на ваги, а мені треба просто щось мати з собою. Наприклад, кіть візьму склянку. Та я буду мати тяжкий. Не? Термос видно забрав. Не. Дегет. Не доста тяжкое було. Треба щось друге придумати. Переказав... А, це позирав він The Northman. А, то за вікінгів такий фільм. Я за нього чув, бо я його ще не никав. То треба мати гроші, бо кіна никати. Добре, що тут ще є? Кроме вагів, тут ще є колекціонування косиць. Або де я їх мав колекціонувати? In the basket over by the well. Кошарчик. Тут карти ніде не є, не? Кошарчик понад тим. Тихо. Що хочеш там писати? Двоєчення хочеш перевинати? Кошарчик понад колодязем. Колодязь десь тут був, не? Я в нього ще копійку метав цикий. Покладь в повну всячину. А ну попробуй повну всячиного наклади. Я вже пробував. Угу. Тут є сись. А де кошар? Тут кошар. Значить, сюди треба зносити всі тут косиці. Має легко буде вкрасти косицю від діда. Туліпек. Дідо домак. Не волошний, не на що. Ха! Сизі не увидів. Ха-ха! Ясно. І з цим Бартошем лише натяжка місія була із тим. Із шапку.
Та й не того ж, дідо якийсь дуже розумний, а ж я ніч не беру. Добре. І одна косиця є. Такої се малюють, гиби гуси знали читати. Гуси не знали читати. Упало в воду? Не чули сте? Такої гиби там до Магденця не є. Добре, щось ми хотіли. Там є ще одна косиця, яку можеш украсти. У болташки там іззаду одна така була. Сися. А! Біжи! Біжи, кіть хоч жити. Біжи, кіть хоч косицю. Інтересно, всі персонажі його недалеко втікати з своєї локації. Бо дідо сюди за свою ту сапку прийшов. А за косицьми прийдуть. Ніхто не знає, як ця гра фунгує. Добре. Недобре. Добре. Дві вже є. Ще Роза, якась Дейзі та й Хризантима. А кіть у кінотеатрові кіналему переводові вказують, чи є сеанси в оригінальній озвучці. У нас, на кіко я знав, не дуже. Видів таке на Чехах. Ож, мож було на один фільм піти авать на чеський дубляж, авать мож було некати оригінальний американський звук із чеськими субтитрами. Всяк мож було. У нас такого не зустрічав, хоч, понятне діло, ож такое мож собі придумати у всяких онлайн кінотеатрах, не? Так, Розу то десь тут треба було, айно? Це тося казало за цю Розу, яку жона має стяти. А чий? Пробуємо. Так, треба потирмати все. Далі. Принести жоні ножиців, бо вона порозуміла, що в неї хочу, а далі чекати. Я можу тут відперти двері? Не можу. А як я оці спако йду? Туди видав можу. Ну, я чекав. Дейзі ото ромашка, а як ся в кушниці каже. Ага. Порозумів. Ну, буду никати. Це тут таке є. Ти вже не йдеш стричі? Кий ти фраз, я ніки якоїся поцирганує. Туйте сут ножиці. Не, то бись не кивала. Пусти гет. Не зав'язуй. Не зав'язуй. Прошу тя. Або про Бога, не кивай, дай мені вийти. Будь добре. А тепер стрижи білку. Тепер треба попри челянника акуратно втікнути.
Хоба. Хе-хе. Який я читавий. Добре, треба спомнити, де були ромашки. Де були ромашки? Я знав, була одна косиця, там, де тут і дві жони сиділи коло бара за столиком. Та може з ними там було щось то заприказувати, та вони б ми дали косицю. А й бо то віддав не ромашка була, точно. То щось друге. Ну, кивайся. То було щось друге. Я щось якимись дуже чудними путями сюди прийшов. За третю косицю. А тут точно треба що з жонами. Бо іншак би нащо? Іншак би такої місії не було. Добре, 3 є. Тепер ромашку та й хризантему. То мені очей сюди треба. У тот бар. Айно? Айно. Чуєш, що кажуть? Так легко. І це хризантема, ні? І це що уж він. Мусить бути хризантема, бо щось на ромашку не дуже похоже. Добре, косиця є. Тепер треба втікнути через бар тихенько. Дід воднягет! Та, гонистеся, тихо. Так. Шутеня від коня. Коротше, сталася маленька аварія, ну, нічого дуже критичного. Добре, я поняв, у мене з цим дідом будуть великі проблеми. Чекай. Добре, втікем. За секунду до катастрофи, а там... Коротше. Все добре, там... Швидко було чути. У мене просто Мацур тепер вдома живе. Та не знав їм, що конкретно уболив з стола, мусив було піти поникати. Ага, і це була ромашка? І це була ромашка, чуєте? Тудися обстало ще знайти хризантему. Всяк май файно. А, то й так розметано. Добре, де була ще косиця? Яка там ще була така локація? Швидко було чути в тях? А ось у тебе послідня косиця? Це як? То значить ще хризантема ся обстала. А направду де гон набити?
Може ту і всіх теж, ні? Не є такого шансу. А це тут що? Ту їм був? Ви цим косить... А, то гризень, то гризень. У мене Мацур раз убалив танір із стола, коли на нього скочив. Після того Мацур більше не скакав. Ну. Мені здається, повелика ціна за то, бо Мацур не скакав. На котрій локації ще був? Та все, там дали бар, а за баром ще лиш тот міні-варош. Міні-варош. Ну, коротше, макет цього села. Хіба там ся обстала? Якась косиця. Других варіантів домак не є. Бо там їм був. Уже, значить, тюльпану діда, то та у другій локації роза всіх, у барі четверта, ну, значить, має обстати послідня локація то та. То мусить через бар йти у послідню локацію та там глядати. Більш нігде. У мене ся стрім перезапустив. Ну, у мене ся стрім перезапустив. Більш знає чого. Ну, добрі. Ну, йоу. Знак застряг у текстурах, виділи сте? Туй косиць точно не є. Та мусить бути в тому селові. У макетові села. Хоба. Ва-ва. Такий читавий гусак. У сільцяви. Ну. Тут десь має бути косиця. Хоризонтема. Це що? Познає. Дакося той розуміє у косицях. Пиште мій, це хризантема. Бо я не знав. Попробуємо. Принесемо та поникаємо, що нам будуть казати. Ви ці треба зась через бар йти. Через тот ганделик. То так легко не буде. То засі з дідом сваження буде. Добре. Біжимо. Все було доста шиковно. Похоже на неї. Ну, дораз се дізнаємо. Дораз се дізнаємо, це все та косиця, що нам треба було. Тін-тін-тін-тін-тін.
І це так усе, за що нам треба було. Правда. Ще один листок, ну, почти цілий листок готовий. Make the shop scales go ding. Ding, ding. А що з тим треба зробити? Я на то пробував вилізти. О, а це що таке? Можеш тут відкрити електрарню? Все, ні? Не можеш? Ну добре. Треба мені щось тяжке. Що того набити? Дзвін уже вивер. Дзвін би міг бити, ні? Тяжкий такий. А як на вигляда, накласти ще? Кейджунася на то не творить. А може їх стягнути в долину, да? Онься напудила. Не можу відкрити будь-яку, бо то вже буде Gore Stream. Ей, си вже, ну... Напудилася? Ой. А не можу туди вилізти, так як я. Без того, без папіря. Тяжкое, слухай. Ах, Маре, ти зелений. Так. Ой. Так, треба придумати, як би її... О! Ну, а тепер буде супокій. Так. Як нам на то вилізти? Цинь! Цинь! Ура! Ми доста тяжкі! Доста ми були тяжкі! Мацур посилований переселенець. Ну, почти. Ото, коротше, газдиня Мацура пішла за границю, бо робота і то сесе, а йому там лунно.
Та тепер маленько в мене же є. Мацур інтересний, лише дуже вночі заїдать живих людей. Кіть видить живого очелянника та пробує його заохотити. Так. Чиниться дуже великим вадасом. Ну, ми на секундочку цілий сись листок, файненько, все, шуп-шуп-шуп, кожний пунктик. І все доста читаво. У нас ще б стало 1, 2, 3. Що у нас тут? Trap the boy in the garage. Це буде не тяжко. А, то туй було. То туй засід з тим хлопаком. Catch the object as it's thrown over the fence. І це на тій локації, де чоловік із жоною. Get through over the fence. І це не дуже порозумів. Ж треба просто перелізти десь родину, це що? Dress up the buste with things from outside the bag. Ага, і це інтересно. І це вже має інтересно. Score a goal. І це чи ото, що гол треба забити отут і ворота, ні? Sail the toy boat under the bridge. Йой, а це вже буде тяжко. Perform at the pub wearing a ribbon. Ото машлик? Добре розумів. А, оби мене вели через плют. Я не знав, як це має фунгувати. Steal the old man's woolen hat. Wool. Ото вовна, ні? Все, йдемо раз із тобою, дітваку. Біжи в гараж. У будь-ку не мож. Ай, ну туди біжи, біжи. А в нього там рація луну. Я його запер із рацією там. А чого мене зарахувало? Чого мене зарахувало, що я його там запер? А, зарахувало, добре. Я щось не про... Айно, може в мене проблеми, може я злий. Мені інтересно, знаєте що, з чим можу брати тот бюст? Знав, чим можу брати тот бюст? Окуларями. Лише як би їх туди занести? То сюди очей було, не? Айно. Держи жуні. Ну, удінь на нього окуларі. Класно. І все? А що ще має бути? Треба на нього ще щось надіти.
А що на нього ще можу взяти? Якусь шапку та й трубку, наприклад, ні? Це вже не просто, це вже треба думати, треба міркувати. Треба ще щось крім окулярів, значить. Dress up the bust. Значить. Може шапку треба в діда вкрасти? Попробувати. Тут такого більш нічне є, що на нього можеш надіти, сорочку іначе не буде. Сорочку і не буде хотіти, а шапку від діда забрати, це вже має інтересно. Або як тепер забрати від діда шапку, кіть він ся не схилить? Я в нього розу забрав, то він ся за нею вже не схилить. Це вже інно. А, я тепер не можу дверці відкрити? Капець. Сьому шнурка не розв'яжеш. Та мушу му косицю принести туди. Я не знав другого варіанта, як від нього калап украсти. Оно мися не зачеркне назад, що я не прийшов. Не, все добре. Принесу му косицю, краду від нього шапку, понесу шапку туди. Мачко, ще пой сюди. Пусти. Так. Діду. А десь я дідо стратив? Пой сюди, я ти Я ти косицю приніс. Чекай! Я не дуже добрий маршрут вибрав. Ну вже мушу втікати, як є. Ну, кампець, украв одня. У мене не є другого методу заставити йогося зугнути. Сьому не розв'яжеш шнурки обися зашпота. Йой. Кампець то був, діду. Ну, пой за косицю. Ідім. Ідім, бо якраз ти дали шапку. Ну, не обися зрадував, ож гусак за нього переживав.
Гусак го любить. Гусак му приніс косицю. Та де? Єдна суєта. Ну, я готовий. Свищися на ті чоботи. Матір, ти солодку. Тікай. Мені вже просто смішно з цього ж. Я не воловшин нормально від діда украсти шапку. Уже котрий раз. Ну. Двойний кланц і втіки. Гурі. Ну, біжи. Та. Хмаро ти зелений, паскутина. Майтяжкого гисися. Пюсрана шапка не є усі в бавці ніч. Я би такого гусака вже на гусячі біга загнав, най зароблять гроші. Пак, айбо. Я гиби наскоренько біжу. А сись? Біжи так скоро гия. No. Ти уже просто на нього змірикований. Та не доста було з окулярями, видиш? Не засвітилося. Dress up the bust with things. Не щось іно, а things from outside the back garden. Значить, хибити їм ще дащо. Іду туди поника у бар, може там у них щось є таке, що може туди задіти, бо дідоня вже просто змеригував. Я не беру з ним то. Може в них дащо є. Та украв їм витязнак. І в діда шапка є. А в діда шапку не можу красти. Балив бися до літа, волілось гойкнути на діда, доки тот був клепачом. Не, він собі по пестові б'є, бо він це там сильно не схилять. Йой. Господичку. А тут щось теж ще таке має.
Він не паде на землю. На кіку я в курсі. Тут не є ніч такого, що не ся можеш взяти. Цуря якое. Що, паніко, хочетеся зо мною доганяти? Я туди дещо друге буду чинити. Ну. Будь здоровий, дякую. Так їм порскнув, слухай, має бути. Я так пам'ятаю, з цим корабликом там щось теж було, а що конкретно не пам'ятаю. Треба його десь теж пришвартувати. Ну, та біжи за мною. Не, ти біжи за мною, та пади. Добре. Фух. Мені все треба пришвартувати за мостом. Так мені оповіли. Так було написано. Sail the toy boat under the bridge. Так, а чого сюди не можете? Падета відкривав ці задні дверці. Ага. Айбо. Чекай, а в нього не було то? Дем до фраса. Тут із пилу можеш вийти, дріці. Ага, тут. Ні, в Ужгороді я ся ліпше розумів. Чесно. Ти просто не можеш нажати на карту, знаєш, та поникати, що дає. Ну, а й по правду кажеш, Айн, там так ся двірці відкрили були, ось він ся дав по перстах. Ура! Молодь прийшла попід мостом. Тен. Ура! Тепер до мене дідове. Пливе гуся по тисині. Так. То він ще і туй від нього може було. Ще й сякое може було, виділи сте? Я не знав. А ну це тепер від нього втікну. Уже доста далеко, втікім! Єй! Ху-ху-ху! Ну і сам не чекав. Ха-ха! Пливе гуся по тисині. Жони
при нім плачуть, бо украв він шапку файну. Вид я бачі. Так. Жано, пой, убирай то-то. Що му ще хибити? Що му ще хибити? Dress up the buste with things from outside the back garden. Ну, вже му приніс окуларі, приніс йому шапку. Що на нього ще може завісити? Якийсь шал, а щось таке. В цього чоловіка тут. Кажи, добрий вечір. Добрий вечір. У того чоловіка трубку ми були украли тот раз. Це була якась трубка, це піпа у декого другого. То не помню. Пущу можемо забрати. Теоретично. Файку? Ну, піпу таку. Або більше не видів нігде. Так, пущу виладиме доліп. Цуслик! Цуслик! Може цуслик може? Треба попробувати. А кіт зафунгує. Цуслик не файка, бо теж даш, чи ні? Добре, як ся туди вернути? То чи сюди треба вбічі? Гуся з цусликом, то смішно. А май мало весело. Біжить гуся з цуцличком, біжиться пилує. З цуцликом се мало й гуся, докус не банує. Я приніс цуцлик, не ти, я. Цуцлик, що вам казав? І це все, і убрали сме діда, і вкрали сме, і убрали сме бюст, і вкрали сме в того діда шапку. Вообще парада. Никайте си з цуцликом. Кей файний. Ну і це було читаво. Це було читаво. Що у нас там ще по спискові? Учинити так, аби мене вели через то. А можна як заставити діда мене верчі? У мене є ідея. Сятила бися. Дай геть, дай. Чим би тебе озадачити?
Ну, Вазася вже розбила. Він це піде. Вазася вже розбила. Жонася тепер піде з чоловіком сважати. Кітю видить. Ну, іди. Сважайся з чоловіком. А я дотить украду сього гусака, понесу його на того бока і буду никати, цей чоловік верже мене разом з гусаком. Теоретично воно такое бути, ні? Кітюна того разу машлик на нього наділа, бо перепутала з тим гусаком, та чого сись не може. Ні? Все добрий план. Ти мене вирсь. Вирсня. Ах, Хмара, ти зелений. Я знав. Треба би машлик був на міні. Дай. Треба спрятати гусака. Треба спрятати гусака. Не можеш. Дай геть. Добре. План такий. Жона на мене наділа машлик. Я йду туди чоловікові і чекав, бо він мене вер через городину. Найня вержуть гурі плотом. Бой сив я вже туй бавков, течу семом потом. Що ти є, жоно? Машлик на ня... Хмара, ти зелені. Спознала, що не я. Добре, треба туди машлик май близько покласти. Наприклад, туй. Тут ще мало покласти. Запнявся гусак. Запнявся. Спрячемо готуй. Я по-справдішній гусак. Ні, я... Не то, ай... Господи. Коротше, із цим дуже то-то. У мене є машлик. Паради.
Ха! Тепер, теоретично, він би мав мене веречі, бо в мене є машлик, він знає, що у них там є гусаки з машликом, то все. Має зафунгувати. Не зафунгувало. Коротше, паскудний в мене був план. А як туди? А як учинити бонявінвер? У мене, в принципі, є одна ідея, як і це можу учинити. Тяжко, но теоретично возможно. Коротше, можеш взяти коробку із локації, де бар. Можеш ту коробку притягти сюди, залізти в неї і поникати це верження чоловік через городину. Бо він і вмече туди все, що знайде. Ну, ліпшого плану у мене раз не є. Мені сьогодні це досить геніально. Я раз думав, що получиться з машликами, бо він я спознав, він порозумів, що не муляж усака, а що то я. Йо, це станеться сюди коробка. Ану. А що, він мене не видить? О, коробка! Бери! Меч! Давай! Меч! Ура! Мене вели через родину! Ніхто б не подумав, що я цьому зрадив. Ха-ха! Не чекали! Ей, моя молодець. Добре. Що таке рибом? Це тут іся? Це машлик, ні? IQ мільйон. Не, направду тут такі місії не дуже очевидні. Бо я, часто в мене були проблеми з цим, я не розумівся аж. Що, куди, як, що можеш понести, що не можеш понести, що можеш досягнути, що не можеш. Айбо і сам затямив файно, аж... Аж то та жона мене у коробці несла. Значить, вона не виділа, що я в коробці. Добре у тебе все? Не можу. Добре, на мене якраз заонаділи машлик. Порядок. Тепер з ним треба втікнути, встигнути.
Я його стратив. Найся не приказує. Вивели ми машлики, бо як мені тепер його на себе надіти? Perform at the pub wearing a ribbon. Як мені його надіти на себе тепер? Тьотя, будьте добрі, візьміть на ня. Що не копкаш, ти? А, коробки не є? Ні, коробки не є. Ай, ну баба сталкери діда, то я теж не запримітив. У мене є ідея. Як ото організувати. А як виціть вилізти? А, все, я порозумів. Коротше, моя хиба із машликом у тому, що я попробував через ту ямку вилізти. А машликся фурт заважує за... Ну. Машликся фурт заважує за... за галузя там. Та мені треба не туди вийти, мені треба вилізти сюди попри діда горі і туди. Ви ж такий метод. Відділисте, як у ньому цур ходить тут. Ну вона там довго буде малювати то-то. Ну, держи. Паради. Жона чий теж. Треба би й окулярі, бо... Хоба. Чекай, мет. Треба чи й було з собою коробку потягнути. І з коробкою я бися легко дістав у бар. Ой. Ну, попробуємо і сяк залізти. Попробуємо. О. Знав. Котра то там була косиця. Сися. Я знав, що вчинити. Дам сьому сторожові косицю. Він її понесе. А я зайду. Псе! Засяйків мільйон, Galaxy мозок, я вам кажу. Найся не приказує. Вернув їм косицю, добре. Все, що це? Ідемо співати дівочкам уже з косицю. Кланятися, знав, добре. Крилами помахати. На.
Тут теж все можна було вхопити, закіть воно летить. Ну добре. Не бай. Пфу, та я домак парада. Треба ми там буде лише вхопити якийсь об'єкт і забити гол. І на цьому листкові все. Бо я так ми се видить низько, то вже не поберу. То вже, хлопці, як другий раз. Я ся на низько вже наприказував. Та будемо ся очі потихеньку на низько сохраняти. Це було доста весело. Айбо доста було. А там таги все. Лайкайте, фоловте, то все, то. Повтор ефіра буде чи завтра на ютубові. Якісь інтересні, смішні моменти нарізка удали пак. І будуся надіяти, ще цього тижня будемо його немаленько застрімити, но не факт. Як так все тепер вийде, тож май часто раз у тиждень потяжко. Дякую вам, дякую усім, кося прикапчав, ко мав час зо мною тут посидіти. Звидимося з вами другий раз. Все, добру нічку, майтеся. Тін-тін-тін-тін-тін.